Черкаські жінки шукають шлях до чоловічих сердець. Сьогодні уперше відзначають День захисника України. Раніше святкували, як і за радянських часів, 23 лютого. Цього року 14 жовтня стало державним святом. Що жінки приготували черкаським захисникам, розпитувала Ірина Головка. Як будете вітати своїх чоловіків 14 жовтня? Носочки купимо, тепленькі. А 23-го будете святкувати? Ні. А чому? Тому що у нас вже новий праздник. Цвітами, шампанським, хорошим накритим столом, сало черкаське привезу, все як положено. У мене чоловік повернувся за то, там год пробув, і я дуже вдячна Богові, що він повернувся живий і здоровий. Так що найвеликий подарок, що він повернувся і залишається зі мною. Своїх привітаю. А як будете вітати? Миру, в першу чергу. Ужин буду робити. І подарок. А, це свято, сказали. Вже тільки дізналася, ви що розказали. А щось будете готувати їм? То мене, мабуть. А 23 лютого будете святкувати? Так. Да. Завжди святкую. В связи с финансами, скажем так, не сильно располагаем. Скорее всего, хорошим ужином вкусным. Вот иду, ищу подарочек. А на яку суму розраховуєте? Где-то на 1000. А будете 23 лютого святкувати? Думаю, один раз в год достаточно, как и 8 марта. Ірина Головка, Тимофій Ярмоленко. Віка новини.